Звучит песня в исполнении Антоновой Маргариты и Антонового Игоря. Песня о любви. Игорька, можно приказать? А что тут лучше видно? Жизнь без весны, весна без грозы, весна без грозы и гроза без молнии. Так годы скучны, без права любви. Земля, где так много разлук, сама повенчает нас вдруг за то, что верны мы птицам весны, они и зимой нам слышны. Любви.
Великим тягарем була війна і для міст, і для сил. Із зброєю в руках односельці захищали свою країну. Багатьох не дочекалися із війни додому рідні. Вони віддали своє життя в боротьбі з фашизмом. Тож завжди пам'ятайте наших визволителів, що віддали своє молоде життя. Скільки вас із доріг не вернулось до отчого дому? Хоч затихла весною у світі вогненна гроза, а синів матерів виглядають у горі німому. Крає серце пекуче, ще й досі сльоза. Тож, давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Покладання квітів до пам'ятника загиблих воїнів надається найкращим учням нашої школи Косаченка Владиславу і Кобишеву Павлу.